Значит, мы будем рядом с вами. Надо было тогда на буксир вас взять. Да, вы там... А вы не умеете совсем? Вообще. Будете учиться. Как вы ее приняли? Где вы про нее взагалі дізнались? И чому на неї погодились? Ну, через Фейсбук дізнався. На сторінці учасника АТО. Ну, ні разу не плавали ніде, ні на каяках, ні на яких ще човнах. Вирішили спробувати, що воно з себе уявляє. Ну, гадаємо, що буде цікаво. Вам маршрути вже оголосили? Куди ви сьогодні будете? Ні, не знаю. Сказали лише, що десь буде заплив 2-3 години. Більш нічого. Лука, ти будеш звіздою. Ти будеш звіздою. Смотри на дядьки. Це діяльність, у них крик активний. Ну, тобто, не їсть нічого. Я шов по тут до сюди? Ні. Ну, давай, так. Я закриваю.